«Брат» и «Брат 2». Маріо, дивись, я підріс. З комп'ютерної гри. Маріо, що це за місце? Маріо! Ми йдемо до каналізації. Ти це бачив? Привіт, Маріо! Ти витягнеш нас звідси, так? Ну, звичайно. І знову до іншого виміру. Я володар усього, що ти тут бачиш. Скоро всі люди вашого світу деградують у Малка. Повертайся туди, звідки прийшов. Супер-брати Маріо на 2+2.